Надвірні пройшла акція прибирання замку Краснодвір. Ветерани АТО ООС розчищали від каменю і цегли підземне приміщення замку. Перший раз сьогодні тут в такому форматі. В основному ми сюди приходили як туристи гуляти. Дуже цікаво, Володя розказав, дуже цікаво і потрібно як для громади, так і для історії України і держави річ. Будемо пробувати відновлювати, скажімо так, допомагати копати, можливо, щось знайдемо. Будемо робити історію України разом, історію Надвірня в тому числі. Ініціативу збереження відновлення середньовічних руїн в центрі міста належить так званому клубу замку Краснодвір, засновником якого є Володимир Гринішак. У Надвірні є ініціатива, яка називається клуб замку Краснодвір. Вона появилася така громадська ініціатива волонтерів, які вирішили, що найдавніша пам'ятка, яка є в Надвірні, оце замок Краснодвір, це руїни зараз, руїни однієї вежі, вони не повинні зруйнуватися остаточно, і з цим треба щось робити. Об'єкт не падав купа років, і ми в першу чергу говоримо, що це є проблема громади, кожного з нас, тому що не було, мабуть, кому... Перше, зрозуміти про те, що це важливо, по-друге, донести це, щоб тут щось робилося. І ми вирішили, що це все в наших руках і ми повинні це робити. І в першу чергу, що ми останній рік і цей рік робимо, це те, що ми запрошуємо різні колективи, запрошуємо дітей, молодь і розповідаємо про те, що таку спадщину треба берегти. Тому що в наших руках те, що ми отримали і що ми передамо своїм дітям і внукам. Як зізнаються учасники акції «Ветерани бойових дій на Донбасі», відновлення культурної та історичної спадщини Надвірнянщини є одним із проявів патріотизму та шани до рідної землі. Ми зробили клич. Це нас пару швидко прийшло. Я думаю, що ще пару днів ми будемо робити. Нас хлопці будуть часто підходити більше. І це дуже добре для Надвірнянщини. Це як-не-як буде якась пам'ятка, архітектури, то кажуть. Хай наші хоч молоді будуть знати, що тут було колись і як. Окрім самих ветеранів, на захід прийшло чимало охочих і небайдужих жителів міста. Оксана Лисканюк, дружина ветерана російсько-української війни, прийшла, аби допомогти чоловікові і долучитися до важливої, на її думку, справи. Є ще одне місце, куди можна привезти гостей, які приїжджають з столиці, зі Львову, і показати, що в нас також є не тільки один Пнівський замок, а вже щось інше є. І дуже-дуже цікаво. Дякуємо всій робочій групі, хто цим займається. І це дійсно дуже важлива робота для міста. Загалом члени клубу замку Краснодвір хочуть провести консервацію історичного об'єкта, спорудити візит-центр та організувати театр їжі. Візит-центр – місце, де люди зможуть придбати сувеніри та квитки в театр їжі, повинен з'єднюватися підземним переходом з головною вежею.